Привіт, друзі! З вами Саша Матвієв, і ви знову на моєму YouTube-каналі. Не планував же я сьогодні робити якесь відео, але от потрапила мені на очі така новина. Зеленський зустрічається в Чернівцях з бізнесменами і обговорюють, що кому мішає, що треба, чим допомогти, вислуховує пропозиції бізнесменів. І от один такий супер-класний бізнесмен говорить, що йому з кадрами проблема, він чуть бізнес свій не закрив, і бракує рук до роботи. І він дає пропозицію, що потрібно зробити, щоб в нас робочі руки залишалися в Україні, а не їхали десь кудись за кордон. Я вам пропоную послухати пряму мову. Перед тим підпишіться на канал, лайкніть і прокоментуйте, що ви думаєте на рахунок того, що ви почуєте. І є ще телеграм-канал, де можна так само підписатися. В описі під цим відео буде посилання. Проходьте, цікавтесь. Там люди діляться цікавою інформацією про перетин кордону і всякі різні, що стосується границі Польщі і взагалі світу. Слухайте. З кадрів за кордон, виїзд сімей, виїзд людей, проживання, на проживання в інші країни. Знаєте, я просто згадав соціалістичні часи, коли бажаючи виїхати за кордон, тобто поміняти громадянство, питань не було, прошу, виїжджай. Тебе держава, яка, де ти народився, в пологовому будинку, вартість така, то, наприклад, 5 тисяч доларів. Ти ходив по цих дорогах, стільки-то вартість, наприклад, 100 тисяч доларів. Далі, наприклад, ти вчився в школі, в технікумі, ходив в дитячий садочок. Будь Ігор, ласка, і твої батьки ще залишилися. Давайте будемо складати таку, скажімо так, кошторис, калькуляцію. Хочеш виїхати на кожного члена сім'ї, в залежності від освіти, від віку і так далі. Прошу, виїжджай. Адже, повірте, я сам недалеко тут народився, 20 кілометрів звідси. Прошу, заїхав недавно в рідне село. Немає. Це 20 кілометрів від такого прекрасного центру Чернівці. Де ця сім'я? Де ця сім'я? В Канаді, в Америці, в Польщі. Повірте, чому? Повиїжджали сім'ї небагаті. Це ті сім'ї, які дають робочі місця, ну, тобто, кажуть, робочі руки, ви розумієте? І це по всій Україні, я так думаю. Розумієте, коли, я розумію, що колись були десь карпатські села, далеко, те все, тут вже, що називається, за 5, за 20 хвилин до Чернівців твориться така ситуація. Тому, будь ласка, перегляньте цю політику виїзду громадян за кордон, зміну їхнього громадянства. Нехай заплатять. Я сподіваюся, що ви в коментарях вже відповіли, що ви думаєте на рахунок того, що ви почули. Моя особиста думка, не треба нікого тримати в Україні силою, ще якісь штрафні санкції робити, просто дати можливість людям заробляти більше. Якщо в нього на заводі 5 чи 4 тисячі зарплата, ну то я не дивуюся, чому в нього бракує рук до роботи. І ще й плюс, напевно, якщо звільняється, він ще й штрафи рубає. Ну, по його логіці. Не знаю, моя така думка. Тому, друзі, підписуємося, коментуємо, лайкаємо. Всім щасливо!